О 9.00 вакцини доставили до Миколаївської обласної бази спеціального медичного постачання. Вакцина індійського виробництва виглядає так – ампула 5 мл. Має зберігатися при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Вакцина надійшла в область з сертифікатами. Тобто вона пройшла вже, вона зареєстрована на території України в кількості 12 300 доз. Це розраховано на приблизно на 6 150 осіб. Отак, це охоплює перший і другий етап. О 10.00 перші щеплення в області зробили у Миколаївському регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі, що у селі Надбузька. В коридорах черги – перший пацієнт Андрій Андрющенко, завідувач відділенням інтенсивної терапії. Перед початком процедури – перевірка стану здоров'я чоловіка. Щеплення роблять у ПВЧ. Мені здається, що повинні бути в перших рядах. Наша лікарня надає допомогу ковідним хворим, тому ми безпосередньо працюємо з цими хворими. На жаль, на сьогодні немає можливості привити свою дитину, свого сина, свою жінку, але це вони будуть в перших рядах наступної волни вакцинації, сподіваюся на це. Щеплення виконує мобільна бригада Миколаївського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Загалом в області від завтра, 26 лютого, працюватимуть 7 мобільних бригад. На сьогоднішній день ми перші в Миколаївській області, які зробили щеплення від коронавірусу вакциною CoviShield на базі комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний фтизіопульмонологічний центр. Вакцинація проходить успішно. Подати заявку на вакцинацію від коронавірусу зможуть усі охочі з 1 березня. Щоб пройти вакцинацію, я ж кажу, з 1 березня буде запущений сайт МОЗу, і кожна людина зможе вибрати собі те місце, де воно хоче вакцинуватися. В області на сьогоднішній день вже підготовлено 108 пунктів тимчасової вакцинації по ковіду. У разі відмови медиків від вакцинації жодних покарань чи відсторонення від роботи не буде, зазначив Олег Бабін. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.